Щоб не плакать, я сміялась. Хіба знала Леся Українка, що колись ці рядки стануть девізом для мільйонів українців? Велика війна не зламала наше почуття гумору. Навпаки, смартфони та гострі язики стали ще однією потужною зброєю. Доки світові лідери обурювались та висловлювали занепокоєння, українці з перших днів почали боротись. Хронологія з гумористичного фронту – далі у сюжеті. З першого дня і відразу в яблучко. А далі пішло-поїхало. Візьміть сім'ячки, положіть сирині, щоб хоч підсолнухи росли, коли ви тут ляжете. Ви взагалі знаєте, де знаходиться? Це канасло. Це кожна друга жінка, це ведьма. Далі боронити починає і українська мова. Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровиться. Скажи слово «паляниця». До загонів з виявлення ворога долучаються й інші шиболети, тобто мовні паролі – нісенітниця та Укрзалізниця. Паляниця? Укрзалізниця? Укрзалізниця? Добре з медом полуниця, а без меду не така, да дядька петерка. Поки світ зволікав, українці самі почали забезпечувати нашу армію технікою. Ось такий врожай навесні збирали фермери. А потім прийшла перша розплата до росіян – санкції. Домінос, Бургер Кінг, Макдональдс, Кола, Ханікен. А далі затоплений крейсер «Москва». Ракетный крейсер «Москва» затонул при буксировке в порт. Как рассказали в Минобороны, это произошло во время шторма из-за серьезных повреждений корпуса. Обана, Нептуны, дві ракети в лоба, була гордість Путіна, а тепер Спанч Боба. Бавовна у Криму. Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Ужгорода. Як тут класно! А далі звільнення Донеччини, Херсонщини. Добрий ранок, Україна! Прокидається все вала! Ворог з кожним днем вигадує нові способи нас залякати. Спочатку це була ядерка. Далі шахеди. А зараз відключення світла. Нарешті. Стухло. І поки нас боронить армія гусей. Та леопардів. Не страшні ніякі свині та собаки. Тож, українці, готуємось генерувати меми про перемогу. Лада Донець, Анастасія Вільгова, Open News, телеканал «Відкритий».